О 7:30 Михайло був ще вдома. Чоловік говорить, раптом почув запах диму та гучний тріскіт. Коли вибіг на вулицю, то побачив, що у сусіда горить крівля, на гаражі та баня. Споруди знаходилися поруч, тому полум'я охопило відразу дві будівлі. Михайло відразу ж викликав працівників МНС. Поки ті їхали, він разом із сусідами та власником будинку намагалися погасити вогонь. Поки ребят не було, ми до крана шланги підсоєдняли. Сами пытались, да? Да, да, да. Ведрами, да. Хозяин. Нет, тут было много народу. Вот это происходило тут. Працівники пожежно-рятувальних підрозділів говорять, ця адреса їм знайома, бо кілька років тому тут вже гасили пожежу. Тож, прибули на місце займання буквально через кілька хвилин. То ми двома машинами і відсекли сусідню кришу, тому що теж переходила на ту сторону. Ну, в принципі, справились минут за 15-20. Зараз дотушуємо. Працівники МНС стверджують, пожежу ліквідували швидко, але вогонь встиг повністю знищити крівлі та все всередині. Дякувати Богу, будинок господарів, який був поруч із порудами, не постраждав. Що стало причиною пожежі, сказати поки що важко. Хоча рятувальники припускають, що це могло бути замкнення проводки або недотримання правил пожежної безпеки при використанні бані. Власник домогосподарства ці версії спростовує. Баню не включали і не топили. И уже недели 3-4 мы вообще баню не топим. Вероятнее всего, все-таки бросили что-то. Вчера мы на чердаку наводили порядок. Окно, оно вообще не открывается. А сегодня, когда начало что-то стрелять, я хорошо рано встал, в туалете был как раз стрелять, вышел дым. Захожу, а огонек там, небольшой так вроде. Я огнетушитель ухватил и туда. Ну, огнетушителя мало, маленькие, что их там тут, сколько их. Смотрю, окно разбитое. За словами Миколи Ляха, збитки від пожежі та відновлення будівель йому обійдуться у близько 100 000 гривень. Що ж фактично стало причиною загорання, встановить слідство.